Друзі, всім привіт! Полтавщина, Дмитро, канал Сад з любов'ю. За мною зараз яблуня, яку ми будемо обрізати разом з вами. Покажу в деталях, як, що, за чим, для чого, по кожному зрізу, по загальних речах. Тому залишайтеся, буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, за ваш досвід, за ваші підписки на наш канал. Погнали! Перш ніж підходити до будь-якого дерева, ви маєте зрозуміти декілька важливих речей. Перше, що це за дерево? Що я маю на увазі? Воно сильно росле, слабо росле, воно формувалося, не формувалося, які в нього плодоносні утворення, який його вік. Бо від всіх цих факторів залежить те, як його різати саме цього разу, коли ви вже з сікатором біля нього. Тому дана яблуня росте на середньорослій підщепі. Прожила 4 роки після посадки. Це, здається, 5-й вже. Плодоносить на бруньках. На отаких закладає. І видно, що також дуже їй подобається плодоносити на отаких прутиках, які вона викидає з гілочок, які закінчуються плодовими бруньками. І трохи іноді десь є отакі кільчатки на дворічних пагонах. Це з'ясували. Далі. Формується вона розріджено-ярусною кроною, бо середньоросла підщепа в цих умовах, в яких вона росте, розріджена ярусна крона, в принципі, добрий варіант скелету, простору достатньо, веретеном її тримати немає сенсу, можна давати їй трохи ширше поле для діяльності. Видно, що перший ярус закладений, другий ярус теж, в принципі, закладається по гілках. Третій ярус там теж можна буде закладати. До того часу, поки ці гілки молоді, в принципі, можна отут працювати з нею як з веретеном, поки не наростуть основні скелети другого і третього ярусу скелетних гілок. Що тут ще можна помітити? В першому ярусі закладено 1, 2, 3, 4 і 5-та скелетна гілка є. Якщо подивитися на геометрію цього всього, от 1, 2, 3, 4, якраз дуже класно розходження кутів під 90 градусів відносно осі дерева. І оця 5-та гілка, вона вже зараз забирає певний простір, і вона, в принципі, може бути зайвою. Тому давайте на неї уважніше подивимося. І я думаю, що ми її просто видалимо для того, щоб гілки другого порядку з цієї скелетної і з цієї скелетної могли отут собі вільно в цьому просторі себе почувати. Далі. Тут ось також видно, що гілки, оці принаймні дві, конкурують між собою. Ця гілка забирає світло і частину простору вже забирає, а далі ще буде більше забирати в оцієї нижньої. І в принципі, якщо подивитися по відстанях, то оця гілка має бути видалена. Ми її видалимо на пеньок для того, щоб оця отримувала більше сонця, завантажувалася врожаєм. А тут може бути з цього пенька відходження плодоносних гілочок, які там 2-3 роки, 4, можливо, потрудяться. І, в принципі, колись воно тут зріжеться на кільце для того, щоб не забирав там простір в основних скелетних гілок другого ярусу. Центральний провідник, в принципі, добре вимальовується. Він якраз продовжує основну вісь дерева. Ми його там зріжемо на бруньку, яка найближча до осі дерева. Для його продовження вертикального вгору. Хай воно собі далі піднімається і росте. Це, в принципі, і все. Те, що нам треба було з'ясувати до того моменту, поки ми почнемо різати.
І зараз почнемо обрізку з найгрубіших речей, і потім перейдемо до більш делікатних по кожній скелетній гілці. Пройдуся, покажу, як і для чого я буду робити їх обрізку. Цю 5-ту скелетну гілку ми видалимо нашим добрим помічником сучкорізом Гардена, який шараша все підряд багато років, дуже багато ріже, дуже різну товщину, тому можете користуватися. Беремо нашого доброго помічника сучкоріз Гардена і робимо добру справу для цього дерева. Все, отак у нас звільнився простір для того, щоб гілки другого порядку починали його заповнювати з нормальним плодоношенням. Цю гілку ми можемо видалити звичайним секатором на пеньок, для того, щоб вона звідси, можливо, викинула ще нам плодоносні отакі продовження, які можуть пару років подавати плоди. Все, далі тепер нам треба пройтися по кожній скелетній гілці і обрізати її як окреме дерево. Наприклад, ось ця. Дивимося по її продовженню, яке ми задамо. Може піти сюди, в цю частину, може піти більш пологіше. Мені подобається перевід на оцю ось гілку і на оцю бруньку зріз на її продовження. Тому це в нас буде основна брунька продовження. Переводимо на цю гілку, конкурента прибираємо. Все, оце в нас крайня брунька для продовження скелетної гілки. Далі всі гілки маємо підпорядкувати і прибрати для звільнення простору для сонця. Те, що вертикально росте всередину, прибираємо. Тут ріжу на невеликий пеньок для того, щоб пішло продовження. Тут дуже горизонтально йде, вірніше вертикально, але є плодова брунька. Тому я зріжу на маленький пеньочок для того, щоб ця брунька спрацювала. Тут історія теж схожа, бачите, треба було цю гілку раніше трохи зрізати, бо ця пішла не в той простір, отак, а більш вертикально. Зараз ми зробимо наступну річ. Подивимося, з якої бруньки нам потрібно розширення цієї крони. От за цієї дуже логічно, щоб пішла гілка отак горизонтально. Тому ми зріжемо її на 3-ю бруньку. Для того, щоб звідси пішла більш горизонтальна гілка, а потім ми наступного року на неї переведемо цю гілку на розширення в цю частину. Так, і тут у нас, в принципі, ця гілочка йде з плодовими утвореннями. Хай собі вони завантажуються, не будемо її трогати. І ця також пішла з плодовими утвореннями, ми одне з них приберемо для того, щоб вона розширювалася сюди. Все, у нас ця скелетна гілка обрізана. Переходимо до наступної. Ось її вісь, пішла сюди. Тут пішло її продовження, виберемо зовнішню бруньку. Десь оця, нехай буде. Звідси вона піде в продовження. Наступні гілки будемо підпорядковувати і вибирати, що з них залишати, що не залишати. Так, це пішло всередину. Прибираємо на кільце. Ця теж забирає простір і сонце в тих, що нижче. Я її зріжу також на кільце, щоб вона не заважала. Тут ближче гілка, яка заходить в простір наступної вже скелетної. Оця, ми її приріжемо на оцю зовнішню бруньку, щоб вона розширювала крону сюди, в свій простір. Тут схожа історія. Починає переходити в простір наступної гілки. Нам треба подумати, як нам тут бути. Зробимо таким чином. Оцю з цієї скелетної гілки переведемо на оцей плодовий прутик. Хай собі розвивається в цей простір. А цю гілку ми зріжемо на продовження на оцю зовнішню бруньку.
Отак, щоб вона продовжувалася сюди. Тут пішов плодовий прутик, в принципі, його можна як зрізати, так і не різати, він собі тут яблуко зав'яже, провисне отак, і буде в нас тут плодова гілочка, нікому і нічому не буде заважати. Тому, ну давайте, в нас зараз більше про формування, да? Про формування, тому ми його зріжемо на пеньок все-таки. Хай отут, можливо, якісь плодові утворення зав'яжуться. Тут ось плодова брунька є у нас одна. А більш горизонтальні підуть, щоб не забирали отієї частини сонця. Так. І оця в нас вгорі залишилася, я її зріжу на кільце, щоб вона не забирала в майбутньому і не брала отут загущення крони. Да, і ось продовження ще другої скелетної гілки другого порядку. Ми його приріжемо на оцю бруньку на продовження оцю частину. От така виходить у нас скелетна гілка першого ярусу. Переходимо до наступної. Так, дивимося на її продовження. Продовження тут може бути в оцей пагін і може бути в оцей пагін. Мені більше подобається оцей. Оцей такий сильно рослий, бере на себе забагато, тому я переведу. І тут виберу зовнішню бруньку. Цю ось. Ми таким чином змістимо продовження скелетної гілки трохи в цей простір, бо тут його вже забагато. Все, далі треба нам все інше підпорядкувати. Тут пішла горизонтальна гілка, може колись завантажуватися плодами, хай собі завантажується. Тут конкуренція йде до продовження, ріжемо на пеньок, хай вибиває собі плодові утворення. Тут на зовнішні бруньки хай собі йде на розширення крони з плодовими вже бруньками. Тут у нас дві гілки, які в принципі конкурують за сонце. Тому цю, незважаючи на те, що вона там трохи завантажена плодами, я переведу на оцю гілочку. Буде раз, два, цей плодовий зріжу, два плодових утворення, пару яблук зав'яжеться. Тут переведу на більшу горизонталь і приріжу, щоб вона краще закладала отут ще плодовими цю частину. Далі, другий порядок скелетної. Приріжемо його на оцю зовнішню бруньку, хай цей простір розвивається. Тут з ним вже пішла конкуренція з цієї скелетної гілки. І отут у нас йде порушення принципу підпорядкування, тому я його ріжу на пеньок. Хай тут викидає нові плодові утворення. Це є прутик. Та приріжу на невеликий пеньочок. Хай собі отут зав'яже плодові і ще потрудиться. Так, по цій скелетній гілці ми закінчили. Маємо її продовження і всі підпорядковані по другому порядку. Ця скелетна гілка, четверта по першому ярусу, залишилася в нас отака. Тут я теж її переведу в цей простір, де ми звільнили більше на оцю частину. Тут вибираю зовнішню бруньку і ріжу на неї. Хай має отут продовження сюди, або навіть ще нижче. Хай має продовження до цієї бруньки. Все. Далі будемо підпорядковувати другий порядок по ній. Пішла гілка, завантажена плодовими. Два продовження має. В принципі, і те має місце бути. Але маємо щось основне залишити. Наприклад, оце хай собі завантажується, а це що товще. Ми його приріжемо на пеньок, хай викидає звідси, з цієї частини плодові утворення нові. Ця другий порядок теж завантажена плодовими тут в кінці. Схожа історія, але вона йде собі сюди сильно в цей ряд. Нам це не дуже треба, тому я пеньок виберу отут, хай вона викидає плодові утворення, а це на плодоношення навіть отак. Приріжу на клік, скажімо так. А оця горизонтальна, хай собі закладає плодові, вона собі далеко рости не буде. А тут уже будемо її клікувати.
От ми перший ярус з вами обрізали. Переходимо до наступного ярусу. Тут ось уже в нас 3 скелетні гілки є і пішли вгорі. Оця, в принципі, навіть зважаючи на те, що ми зрізали на пеньок, конкурує з нижньою. Тому оцю гілку я теж буду прирізати. Вона зараз нам тут не потрібна, така потужна. На оці плодові утворення. Хай собі отут вона поплодоносить, тут є брунька, плодовий прутик. Вони на наступні роки також зав'яжуться, отут загрузяться плодовими бруньками по своїй довжині. Якщо вона ще викине якесь продовження, тоді будемо думати, що з нею робити. Поки що оце розглядаємо як в цьому просторі основна скелетна гілка другого яруса. Тут ось вона пішла вже в оцю частину з продовженням. Тут вона починає вступати в конкуренцію з першим ярусом. Нам це не треба, тому будемо вибирати оцю як основну вісь по цій гілці. Вона буде молодша, ніж ті, але дозволимо собі зробити перевід на цю молоду. Хай вона собі розвивається. І приріжемо її на зовнішню бруньку. Тому в цій частині у нас виходить от така історія. Тут далі вона собі буде обростати другими порядками і плодоносити. Тут пішло продовження скелетної гілки, вибираємо зовнішню бруньку, прирізали, хай собі розвивається. Тут горизонтальна плодоносяча гілочка, її навіть можна і не трогати, хай собі закінчується ось плодовими утвореннями, хай собі далі трудиться. Тут гілка, ось вона собі росте, має отаке ось продовження, ми його на зовнішню бруньку приріжемо, хай собі розвивається. Те, що йде всередину, приберемо, тут забирає простір, ріжемо на пеньок. Тут, в принципі, можна залишити більше, хай собі завантажується. Цей плодовий прутик з плодовим утворенням залишаємо. На зараз вона має такий вигляд. В майбутньому будемо дивитися. Можливо, ми будемо переводити її на оцю бічну гілку на продовження отут. Бо тут, скоріш за все, в майбутньому може почати конкурувати. Але то буде пізніше, поки що можемо дозволити їй розвиватися таким чином. А можливо, і буде все добре. Подивимося з часом. Далі. Тут ось росте в нас гілка з потужним приростом. Ми його, зараз він нам сильно потужний такий не потрібен. Краще, щоб вона розкривалася в ширину, тому приріжемо її на третю бруньку з розрахунком, що з цієї бруньки, з цієї піде розширення в цю частину. Далі вгорі у нас йдуть гілочки, якими обростає центральний провідник. Це на зовнішню бруньку прирізаємо. Ця плодоносяча, в принципі, можна її на загрузку прирізати. Так, і центральний провідник вибираємо бруньку ближче до осі і прирізаємо його на неї. Конкурентів, які тут збираються забирати в нього енергію, прибираємо. Тут можна на пеньок прирізати. Ця плодоносна навіть трохи хай завантажується. Ну все. Все, в принципі, ця яблуня обрізана. Да, бачите, оця ось гілка трохи непропорційна, треба буде її на оцю зовнішню прирізати. Все. Скелетні мають продовження, простір тут рівномірно розподілений. Щось прирізане вже на плодоношення на закладку, десь плодові бруньки залишені. Центральний провідник продовження зрізаний.
І таким чином у нас виходить обрізка формуюча з уже формуванням бачення по плодоношенню. Але формуючи поки що ще в пріоритеті закладання скелету. Скелет – це важливо. Він далі має вивозити ті навантаження, які ми будемо покладати на цю яблуню, забезпечувати її рівномірне світло, провітрювання, щоб вона була щасливою і ми разом з нею також. Гілки після обрізки підуть зайчикам, щоб вони прибігали до нас в садочок і радувалися. Були також тут щасливі. Друзі, от така вийшла обрізка цієї яблуні. Дякую вам, що дивитеся. Дякую, що вчитеся разом з нами. Дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім багато любові. До нових зустрічей.